Волинь у жалобі на війні загинув волинянин Володимир Банзерук. 42-річний чоловік був родом із села Полиці Камінькашиської громади. Загинув воїн 4 травня цього року внаслідок мінометного артилерійського обстілу у Донецькій області. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна на рідну батьківщину повідомлять. Згодом редакція телеканалу конкурентів і висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.